Як робити начерки? Начерк – це малюнок, що показує лише найважливіші загальні риси того, що повинно бути зображене. Характерна особливість начерку – це простота, узагальненість, широта в передачі форми об'єкта. Розрізняють декілька типів начерків. Скетч – начерк тоном, лінійний начерк, лінійний малюнок з тоном, ескіз з конструктивною побудовою. Скетч перекладається з англійською як ескіз або замальовка. Для того, щоб вчасно зафіксувати побачене або замалювати свої думки і враження, кожен художник завжди носить з собою скетчбук – невеликий блокнотний аркуш чи альбом, олівець, маркер або авторучку. Начерк тоном – тональний. Робота починається зі створення конструктивних обрисів, потім інші поверхні поступово набирають тон. І матеріалів тут набагато більше. Підходить м'який матеріал, такий як вугілля, крейда, маркери, туш, пастель і навіть фарби. Лінійний начерк. Суть прийому полягає у створенні однієї лінії. Спочатку намічаються загальні обриси, а потім елементи промальовуються деталізовано. Такі нариси можна малювати олівцями, гелевими ручками, фломастерами тощо. Лінійний малюнок з тону. В цьому випадку спочатку створюються загальні обриси, потім виявляються окремі елементи малюнка. І на фінальному етапі для уточнення форми в роботу включається тон. Ескіз з конструктивною побудовою. Такий начерк носить умовний характер. Він простий і схематичний. В ньому відсутні дрібні елементи, він не має яскраво виражену індивідуальність. Начерк – це не точна копія, а загальна інтерпретація зображуваного. У начерку слід показувати найхарактерніші риси персонажів малюнка, основні тональні співвідношення. Ви їх добре побачите, якщо подивитесь на натуру, трохи примруженим оком. Все другорядне в цей час ніби затьмарюється. Будь-який начерк може стати для художника матеріалом для майбутньої картини. Але начерки не повинні займати багато часу. В середньому це 5-7 хвилин. Створення начерків фігури людини крок за кроком.